колона в сторону Києва. От. Колона була велика, от. Була організована засідка, була розбита голова колони. По попереднім даним, в голові колоні був командир 6-го танкового полка, який був знищений. От. Хлопці відпрацювали засаду дуже професійно. І чоловік приїхав 15.02 в Москву. Результати засідки – це мінус 2 танка, мінус БТР і мінус особового складу приблизно 30 чоловік, в тому числі і командир полка.